Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. 36-та окрема бригада морської піхоти, яка дислокується у Миколаєві, втратила бійця. 30 січня у зоні проведення антитерористичної операції від кулі снайпера загинув старший матрос Артем Скупейко. Сталося це під час виконання бойового завдання. Артем народився у 1995 році на Херсонщині. Прощатимуться з ним на батьківщині у селищі міського типу Горностаєвка 1 лютого. Тим часом російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості і гатять по позиціях Збройних сил України з забороненою великокаліберною зброї. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Минулої доби у районі проведення АТО спостерігалася подальша активність бойовиків російсько-окупаційних військ. На Донецькому напрямку ворог з 82-мм мінометів та гранатометів вів вогонь по позиціях наших захисників неподалік Пісків. На Приазов'ї міномети калібру 82 мм були застосовані противником поблизу Лебединського, а великокаліберні кулемети і стрілецька зброя – біля Водяного. Загалом минулої доби зафіксовано 3 обстріли позицій сил АТО з боку окупантів. Посадові особи однієї з військових частин Миколаївщини привласнювали кошти, які були виділені з держбюджету. А це понад півмільйона гривень. Армійці домовилися з приватним підприємцем і перерахували кошти за фактично не поставлене речове майно. Військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону розпочато кримінальне провадження. Наразі силовики не коментують подробиці справи. Триває досудове розслідування. Перші результати обіцяють оприлюднити на офіційному сайті військової прокуратури Південного регіону України. Над усіма миколаївськими державними закладами повинен замайоріти червоно-чорний стяг. Таку думку висловив сьогодні, 31 січня, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко в ході колегії Департаменту освіти, яку присвятили стану і перспективам розвитку галузі в області. Очільник області каже, прапор, який пов'язують з організацією українських націоналістів, має право зайняти гідне місце поряд з національним стягом. Привід для таких нововведень – сторіччя героїчного бою під Крутами і ще одна дата – річниця підписання акту злуки між УНР та ЗУНР. Я вважаю, що це легендарні хлопці, це наші 300 спортсменців, про які треба розповідати в навчальних закладах, про кожній людині. Багато років Миколаївщина чекала, щоб був ювілейний рік, і щоб ми в цей ювілейний рік встановили прапори. Я думаю, що тим самим ми покажемо майже всім, що не тільки у нас Західна Україна, вона більш національна, вона має культуру, а Миколаївщина має теж культуру, Миколаївщина багато чого має, Миколаївщина багато чого має і в досвіді, і нам багато чим є пишатися. Якщо до пропозиції губернатора дослухаються, депутати обласної ради мають розглянути це питання на комісії, а згодом проголосувати за нього на сесії. На радіо Миколаїв започаткована цикл програм «Мовний інспектор». Це освітній проект за участі авторитетних миколаївських філологів, що допоможе вдосконалити знання української мови. Подробиці далі у сюжеті. Радіопрограма «Мовний інспектор» – це перший регіональний медіапроект, мета якого – мотивувати російськомовних миколаївців заговорити українською мовою. Дуже часто вони говорять, що вони б хотіли говорити українською мовою, спілкуватися, але їм соромно, тому що вживають суржик або не знають правильну вимову. Ви знаєте, можуть бути різні проблеми. Люди бояться, що у них з першого разу не вийде. Тобто це можливість для тих миколаївців, хто має негативний досвід вивчення державної мови. Наприклад, вчилися на нецікавій для них літературі зі шкільним примусом або ж взагалі не було середовища для спілкування українською. Для тих, хто любить і говорить українською, у тому числі теж. Тому що таких людей на сьогодні в Миколаєві, якщо відверто, не так багато, не так критична маса. Але вони не мають відчувати себе іншими тільки тому, що вони говорять і мислять українською. Головне завдання учасників радіопередачі «Мовний інспектор» – зламати шаблон, що Миколаїв – російськомовне місто. Також авторитетні філологи допоможуть підвищити мовну грамотність, рівень культури та спілкування миколаївців.
Ми пропонуємо такий своєрідний стартап вивчення української мови практичного формату. Те, що потрібно людям сьогодні, зараз. І це те, що допоможе російськомовним громадянам, напевне, вивчити українську мову на такому рівні спілкування. І це дасть змогу нам, нарешті, в Миколаєві стати білінгвістами. Програму «Мовний інспектор» слухайте на радіо «Миколаїв 92 FM» щопонеділка о 20:30. Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо в Миколаєві на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів. Співробітники Миколаївводоканалу почали ремонт аварійного колектора. Наразі ліквідують наслідки аварії. Втім, генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко разом з директором КП «Електротранс» Дмитром Лісовським та депутатами міськради розглядають можливість прокладки нового колектору та проведення капітального ремонту трамвайного переїзду на цьому перехресті. Нагадаємо, що аварія сталася учора. Прямо під трамвайною колією утворилось провалля на колекторі діаметром 1 метр та зруйнувався каналізаційний колодязь глибиною 8 метрів. Через це Миколаїв Електротранс скоротив трамвайний маршрут номер 1. Маршрути номер 7 та номер 10 взагалі призупинені. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше тиждень. Запашна кава та невимушена атмосфера. В одному із миколаївських ресторанів співробітники патрульної поліції зустрілися з містянами. Про що говорили та які враження від зустрічі у людей? Дивіться далі. Володимир Луньов про зустріч дізнався із соцмереж. Чоловік розповідає, давно хотів зустрітись з співробітниками поліції неофіційно, адже в нього накопичилось чимало питань до патрульних. Каже, попри те, що є досвідченим водієм, на дорогах Миколаєва не відчуває себе в безпеці. Вода проводна. За центральним ринком дуже часто люди, перепрыгивают через забор, теж під колеса бросаються. Там довго стоять, треба 5 хвилин постояти, якби ще 10-15 буде перелізати. Причому це не тільки молоді, там бабушки, дедушки, які еле-еле ходять з сумками, але вони лезуть через цей забор, не хочуть типу, через переход. Вот. Рюмина, проспект Леніна. Вот. Нарушення рядності, постійне кольцо Пушкінське. А от пішоходи скаржились на водіїв. Кажуть, ті залишають свої автівки на газонах. Багато людей, що прийшли, нарікали на роботу водіїв маршрутних таксі. Їх звинувачили в небезпечній їзді. От Валентина Цепляк запропонувала співробітникам поліції співпрацю зі своїм благодійним фондом. Чим саме займається і в чому полягає її пропозиція, жінка не розкриває. Але каже, від такого формату зустрічі в захваті. За много лет моей жизни в органах спілкування, вот, ну, теперь полиция, раньше милиция, такого не было. Это замечательная форма, близко к народу. А во-вторых, мы предложили направление деятельности, нас поддержали. И я считаю, что я сегодня встретилась продуктивно. Таку неформальну зустріч поліцейські організували вперше. Ініціатором виступив виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції Віталій Даніла. Розповідає, коли городяни приходять до нього в кабінет, вони вже налаштовані негативно. В цьому випадку все навпаки. Адже в такій атмосфері люди їм більше довіряють. Тобто будь-які питання, неформальна обстановка, можуть підійти, ну, будь-що запитати, не обов'язково за проблеми. Можливо, щось когось цікавить, можливо, ще десь. Ми спілкуємося, і я хочу показати, що поліцейські також люди, громадяни, це не форма і все. В цій формі ще хтось знаходиться. Це сини чиїсь, доньки, брати та сестри. Це такі ж громадяни міста Миколаєва, як і інші громадяни. Ідея себе виправдала. За 2 години на зустріч прийшло зо 30 городян. Тож такі заходи відбуватимуться і надалі, зазначили співробітники поліції. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Оперативний порятунок не лише людей, а й чотирилапих улюбленців. У Врадівці надзвичайникам довелося рятувати домашнього пса. Собака впав у 8-метровий колодязь із питною водою, тож не зміг вибратись самотужки. За допомогою мотузки та штурмової драбини рятувальники витягли чотирилапого. Наразі постраждалий на прізвисько Барсик, живий та неушкоджений. Що ж, це був останній матеріал цього випуску. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І наступний випуск новин дивіться вже о 19:00. Тоді і побачимось.